Байрактара донатами для ЗСУ, допомагаємо гуманітаркою переселенцям, а ще тримаємо економічний фронт. Українці день за днем протистоять ворогу та захищають незалежність нашої держави. Ми, українці, воюємо на передовій та в тилу. І тільки разом ми сила. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби запитати місцевих, що саме вони роблять для перемоги України. І що особисто ви робите для перемоги України? Дуже чекаю. А окрім цього, можливо, працюєте, допомагаєте економіці, чи здаєте кров, чи волонтерите, розказуєте? Нічого такого. Гроші пару разів переказував. Ну, волонтерим. Наприклад, ми купували там якісь моющі средства, продукти. Ну, і просто сочувствуємо, підтримуємо сім'ї, у яких зараз синів'я на війні. Я думаю, що війна всіх нас об'єднала. І вірю в нашу перемогу. Ну, я як можу, допомагаю. Наприклад, тут вон, просять там денежку, там, ще там бабушкам, там, бездомним, як можу, так допомагаю. Я не кажу, що не воєнний, але тим не менше, кому можу і що в мене є, допомагаю. Плачу налоги. І все? Ну, а що ще можу я зробити? Сообща теж дійснює. Ну, в своєму кругу новості узнаємо, передаємо друг другу. Как можем, так и стараемся. Вещи теплые, подушки, матрасы, вот это вот свозили, привозили, ну, вот пока могли, чем-то помогали. И ходили еще к, ну, тоже к ракетам, только в библиотеке марли крутили для госпиталя военного. Ну, а сейчас в основном уже работаем. Кровь сдавала, и все. Продукты сдавал. Не знаю, как вот люди стояли, покупал продукты, отдавал. Я только переехала в Днепр. Раньше я снимала в другом городе, в Новокаховке. И процент от съемок я отдавала на ЗСУ. Всякие разные сборы, не прямо через ДИЮ, а через знакомых, кто собирает по военным, потому что так и чувствую, что нужно. Думаю, что каждый должен на своем месте носить какой-то вклад. Мы пытались найти работу, чимось бути корисними. Але мій возраст не дозволяє. Жінка сказала теж. Путіна проклинаємо. Ми пенсіонери, у нас болезнь не дозволяє. Тут у нас дочь живе, вона приїхала нас. І вона, звісно, допомагає, а волонтерським штаб допомагає, і розвозить продукти, збирає. Коли приїхали наші знайомі, всі дівчинки пособирали речі, продукти. Я працюю, підтримую економічний фронт.